Про можливість реалізувати свою ідею розвитку міста за кошт бюджету активістка з Ромен дізналась із інтернету. Одразу вирішила брати участь у конкурсі проєктів громадського бюджету, адже вже працювала над створенням центру вакцинації, стерилізації та чіпування безпритульних тварин у місті. Конкурс проєктів громадського бюджету в другому півріччі 2016 року ми подавали проєкт поточного ремонту приміщення, де мав би бути обладнаний пункт стерилізації вусила Похвіст. Ми отримали, мабуть, найбільшу кількість голосів, зайняли перше місце. Ці 50 тисяч, на які ми писали проєкт ремонту, це була частина там співфінансування, тому що там ми запланували, що по громадському бюджету можемо отримати 50 тисяч, ми можемо там спонсорів, інвесторів знайти там на, боже, зараз уже там 80 плюс тисяч гривень. Кошти, виділені на проекти з румунського бюджету, вже освоїли. Робота над облаштуванням ветеринарного центру триває. Успіх перших проєктів громадського бюджету надихає роменчан подавати на голосування власні ідеї, говорить Катя. Якщо, наприклад, для громадського бюджету першої ластівки, яка була запущена в другому півріччі 2016 року, 2016-го, там нас з горем пополам не зібралось 14 проєктів, то зараз на 2017 рік подали 25, і на 2018 теж 25 або близько того. Тобто люди розуміють, що в принципі це працює, наприклад, і тих, хто вже робив. Збільшується і кількість городян, які долучаються до голосування. У 2016-му їх було 450. Цьогоріч заповнили 2,5 тисячі бюлетенів. Значить, наше місто, одне з перших в області, прийняло участь в громадському бюджеті. В 2016 році було прийнято рішення міської ради про запровадження громадського бюджету в нашому місті на 2016-2019 роки. Значить, згідно цього рішення, із міського бюджету на проєкти 2016 року було виділено 250 тисяч гривень, на проєкти 2017 року 1 мільйон гривень, на проєкти 2018 – 1 мільйон 200, і на проєкти 2019 планується 1,5 мільйона гривень. Роменська міська рада співпрацює з Інститутом економічних досліджень та Бюро аналізу політики. Спільно з громадськими організаціями проводять тренінги, до участі в яких залучають управлінців, депутатів, старшокласників, студентів та громадських активістів. І міська рада відкрита до молоді. Ми постійно спілкуємося, молодь приходить на сесії, в нас засідання сесії завжди відкриті, і будь-яка людина може прийти. Попередньо зареєструвавшись, у нас регламентом передбачено, але навіть якщо хтось не зареєструється, то його з зали не виганяють.